нарвала. Вот такие гарні ягідки. Так, ну що, тривога, сирена у нас вже не виявила, але ще не скінчилась тривога, треба ще трохи погуляти. Йду далі гуляти. Хочу ще раз нагадати, дівчатка, в мене акції дуже багато зараз квітів розпродаю. Там ціни 10, 15, 20 гривень. Такий рівень. Такі ціни дуже смішні. Наші з вами гроші. Тому хто ще хоче придбати квіти в мене по таким цінам, пишіть мені особисто на соцсторінки. Під відео є такі силочки, і там я вам дам посилання на Viber, можете заходити і купляти квіти. Сьогодні погода, хоч не жара, а то спека, хоч не спека, неможлива була ось так, десь літаки літають над головою. Спека була така неможлива ось три дні. Сьогодні вже прям вітерець дує. Ну, сьогодні ж 1 вересня. До речі, я хочу всіх поздоровити з Днем Знань. Нехай дітки вчаться. Так, та у нас така зараз ситуація тривожна. Але дітки будуть вчитися. Вчитися будуть стаціонарно і дистанційно. Хто, де і як. Ну, як по школам, де є у нас бомбосховища, якісь підвали, їх облаштували трохи. Для дітей, звісно, що багато батьків не хочуть, щоб дитина вчилася, ходила до школи. У такий час, бо дуже це страшно. Ну, але будуть якось вчитися. У мене теж у родині первоклашка, моя онучка у цьому році пішла у перший клас. Я дуже рада за неї. Тепер вона маленька україночка, першокласниця. У мене буде вчитися потихеньку, вчитися буде дистанційно. Ой, які квіти. Молочай. Дуже люблю цю квітку. Милуюся завжди, коли проходжу. Ось ще бджілки у нас тут якісь літають, бо тепло, збирають ще мед. Дуже люблю милуватися квітами. Кіцюня десь іде. Кіцюня, ти ховаєшся, да? Кіцюня. Ти ховаєшся? Ой, дуже такі схожі, наче на кота, але ж трьохмасні. Завжди буває тільки кішечки. У мене була кішка, хто пам'ятає. І давно мене дивиться, зараз немає вже. Але була зірка мого каналу. Така гарна була кицюня. Ось, бачу ще, заховалися. Ось там. Ось там. І ще двоє сидять. Смішні такі. Хочу завести дуже собі кицю. Але зараз не можу цей час. Я хочу, коли все скінчиться, обов'язково завести маленького китюнічку взяти. Ось, ось сидять, сидять. Тікають. Обов'язково собі заведу. А зараз не хочу, тому що велика відповідальність за себе. Мало ли що ще буде у нас чекати попереду, але треба бути ще відповідальним за це кошеня. Ось квіти в'юнок. Красненькі.
так тут де-не-де квіти. Тут такий район. Ось тут тарілочка з ковбаскою. Хтось кормить. Кошенят чи що, чи собачат. Люди трошки повисапували вже. Ось на вулиці. Бачите, скільки сорняку. А ось ще стався цей. Це, до речі, портовик. Це такий сорняк. Це собачка. Такий сорняк, котрий їдять. Я колись спробувала його їсти. Там треба маринувати або жарити з цибулькою, або з чесночком. Ну, мені не дуже сподобалось. Але люди їдять. Такий портулак. Ще й навіть на зиму бачила, консервують у баночці. Ну, я таке поки що не роблю. Зараз. Люди спіють яблучки, яблучка. Ось. Отакі на клумбі ростуть квіточки. Це зараз чорнобривці, бархатці. Це заяча капуста називається. Оці забула квіточки. Як називається? Ось і закінчилася тривога. Зараз я дійду до магазину, зайду, куплю кришечки на консервування. І все. І буду консервувати далі, займатися своїми справами. Ось тут таке чудове дерево. Це, не знаю, схоже на горобину. Але вони такі ягодки мілкі-мілкі дуже, і листячко зовсім не таке, ще й з колючками гілки. Це треба подивитися в інтернеті, що це за такі деревце. Тут ось дуже гарно плететься по забору, хвости. Ростуть, квітнуть, там камсіс, ну так гарно все буде, а там ось дерево квітує, не квітує, а вже плоди висять такі цікаві, п'ять літак летить. Зайшла, купила я кришечки, зараз покажу, ось такі. Дуже мені подобаються вони. Це кришечки для гарячого консервування у гарячій воді. І потім на гарячу баночку одіваються, а затягуються добре. А коли треба відкрити, теж під кип'яточок підставити кришечку, полить кип'яточком з чайничку і знімається дуже добре. Ось такі мені кришечки сьогодні довелося купити. Знайшла не в Аврорі, знайшла у другому магазині. Купила десяток зараз кришки. Ось такі, які закручуються, баночки з кришками у мене закінчилися. А ті, котрі ключем закривати, ну, металеві кришки. У мене металев є, але я не дуже люблю оце крутити таким ключем. Тут швидко раз і закрила. Десь 5 кицька переді мною, оглядалася тільки що. Ось спить. Кисюня, спить. Кисюня, спиш, да? Добре тобі зараз? Не жарко? О, молодець. Спи. Кисюня. Тебе ганяють, да? Кис. Возле коледжу сидить. Теж кисюня, да? Кис. Кис. Давай, іди до мене. Іди. Дай тебе поглажу, чи що? О, ти гарний кицик.
гарний кіцик. Кошечка, кішечка чи кутик, не знаю. Хочеться. Багато людей ще пишуть мені, що вони заводять собі тваринок. І в цій ситуації, ну, їм так легше. Я поки що не можу, Я надіюсь тільки на краще. Колись це в мене все буде. Ось вже пройшла половина свого кілометражу. Оце ще дивно, такий дивний куст. Завжди прохожу через нього. Воно так цвіте. Теж, на жаль, назви не знаю. Але в нас тут їх дуже мало, де можна побачити. Ось тут проходжу. Поряд раздом. В дивний дім. Там ось, бачите, готується зустрічати маму з малятком. Приготувалися. Красиві стоять всі, гарні. З кульками, з повітряними. Хочеться. Щоб завжди все було гарне. А ось варення готується, до якого я купляла кришечки. Ось так розвісила горобину на балконі. Зараз ще рослини на балконі. Половина я занесла, половина ще поки що будуть. Ще не дуже холодно, але як буде вже менше 8 градусів, тоді треба буде заносити все це. Ось тут квітне бальзамінчик жовтий. У мене трошки прив'яв, ну це нічого. Тому що жара була непалитий. Так от. Ось я її повісила. Дивіться, яка. Дуже виросла, що в мене так велика, на мене такої ще не було. Всім дякую за те, що подивились моє відео. Підписуйтесь, дорогі українці, будемо разом триматися. Всім па-па.